вітання, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі Павлоградська телерадіокомпанія працює для вас. Сьогодні п'ятниця, 14 жовтня, а це означає, що це останній день робочого тижня. Також сьогодні всі відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Але до цих тем ми повернемося пізніше. І зараз пропоную, як завжди, в наших новинах актуальні проблеми сьогодення. Захист екології від шкідливого впливу життєдіяльності людини на сьогодні є пріоритетним питанням і для влади, і для керівників підприємств. Так, публічне акціонерне товариство ДТЕК «Павлоградвугілля» приділяє особливу увагу питанням природоохоронної діяльності і мінімізації шкідливого впливу вуглевидобування, керуючись міжнародними стандартами екологічної безпеки. У цьому мали нагоду впевнитися представники регіональних засобів масової інформації під час об'їзду об'єктів, що входять до складу вугільного об'єднання. Цього дня журналісти регіональних засобів масової інформації разом з керівниками за напрямками публічного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» відвідали низку об'єктів, що входять до складу вугільного об'єднання, на яких реалізуються природоохоронні проекти. Екологічний напрямок є пріоритетним для компанії, зазначив під час прес-туру директор з екології водним та земельним ресурсам «Павлоградвугілля» Владислав Вернигора. Мы вас сегодня пригласили на один из наших объектов, чтобы показать, что мы делаем для улучшения экологической обстановки в регионе Западного Донбасса. Если говорить о нескольких годах, то в период с 2009 по 2011 год за полугодие нашей компании потрачено порядка 2,5 миллионов гривен на инвестиционных средств на выполнение различных природоохранных проектов. И в целом затраты нашей компании за этот период составляют порядка 23 миллионов гривен, которые направлялись на решение экологических проблем региона. Компанія ДТЕК і Павлоградвугілля в реалізації екологічних природоохоронних проєктів керується вимогами, які відповідають міжнародним екологічним стандартам ISO 14001-2004. Одним із методів зниження шкідливих викидів на виробництві є заміна та модернізація застарілого обладнання. Так как у нас оборудование, которое на данном моменте установлено, оно не может обеспечить, не то что не соответственно, не может обеспечить те требования. Поэтому руководство Павлоградвугілля и руководящая компания ДТЕК приняла решение о проведении ряда мероприятий, которые должно привести в плановом порядке к этому, к европейскому стандарту. Разработана программа, которая рассчитана до 2015 года, и пилотный проект, который в этом году производится, этот пилотный проект установка циклофильтра, является первым проектом, который, согласно этой программе, реализуется на котельных Павлоградвугілля. В рамках екологічних програм на котельні блока номер 2 шахти Степова завершується реалізація пілотного проєкту з установки другої ступені очищення димових газів. Циклофильтр позволит нам достичь минимальных концентраций выбросов загрязняющих веществ в атмосферу, снизить выбросы до 120 тонн в год и обеспечить выполнение нормативных требований по работе нашего котельного оборудования. А также это мероприятие является одним из пунктов реализации программы по снижению выброса загрязняющих веществ в атмосферу по Дніпропетровській області. Директор філії Павлоградське енергопідприємство публічного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» Сергій Аргат детально пояснив присутнім журналістам принципи роботи нового газоочисного обладнання. Принцип системы – это инерционный, группа мелких или небольших элементов циклона, которые на методе инерции, то есть трения частиц о металл, теряют свою скорость и осаждаются в нижней части, удаляются дальше механизмом удаления. Конструкция и выбор газоочистного оборудования производилась проектными институтами, которые рассчитывают не только рассчитывали в свое время не только экологические вопросы, но и экономическую целесообразность. Поэтому стандарты, которые применялись очистки дымовых газов при проектировании данного оборудования, они предусматривали именно такие стандарты, в частности, требование ГОСТа стандарта это было 250 мг в метре кубическом. Это на то время, когда проектировалось. Поэтому оно все полностью соответствует тем стандартам и проектным решениям, которые
были применены здесь, и все это работает. Установка другої ступені очищення на котельні розпочалась в травні цього року. На реалізацію проєкту було спрямовано близько 2,5 мільйонів гривень. Вже невдовзі обладнання буде випробоване в робочих умовах. Согласно проведенной тендерной процедуре, выбрана подрядная организация АИК «Эко» город Запорожье. Вот, составлен график, у графика есть реализация проекта, в котором есть четкие этапы, и организация на данный момент его полностью выполняет. Есть 100% уверенность, что начало отопительного сезона будет полностью уже начат с новым оборудованием. Як зазначають керівники профільних напрямків, аналогічні проєкти в майбутньому будуть реалізовані на всіх шахтах публічного акціонерного товариства «ДТЕК Павлоградвугілля» в рамках виконання заходів обласної програми зі зниження забруднення оточуючого середовища, на що компанія планує спрямувати близько 37 мільйонів гривень до 2015 року.